100 легкоатлетів із 8 вишів. У Дніпрі розпочався легкоатлетичний турнір серед студентів вищих навчальних закладів. Вони поміряються силами на бігових доріжках та в секторах для стрибків. І розіграють понад 30 комплектів нагород. Про перший день змагань розкаже В'ячеслав Куліш. Менше 7 секунд знадобилося Ігорю Булавці, аби фінішувати першим у фінальному забігу на спринтерській дистанції 60 метрів. Результат 18-річного студента Дніпровської юридичної академії – 6,9 секунди. Але міг би і краще, говорить спортсмен. На фінальний забіг прийшов без напрягів, тобто було спокійно, не тяжело. Но від себе максимум не показав. Наверное, неплохо думав о бігі, не настроївся. Значительно, щоб показати той результат, який повинен був бути. У жіночому спринтерському фіналі легко перемогла 16-річна Софія Чумак. У лютому студентка Дніпропетровського обласного вищого училища фізичної культури виграла юнацький чемпіонат України з легкої атлетики. Спортсменка у гарній спортивній формі, тож є усі шанси потрапити на літній юнацький чемпіонат Європи. З ким тягнутися, це не той рівень, що на Україні. Не зовсім, потрібно ще працювати. До літнього сезону ще потрібно справляти. Головне на чемпіонаті України 100-100 з бар'єрами і, думаю, відбратися на Європу. Коли тренуєшся разом із Ярославою Магучих, це вже перевага перед суперницями, переконана Анастасія Кононова. Вона перемогла у стрибках у висоту на міських легкоатлетичних змаганнях. При цьому 17-річна студентка коледжу будівництва встановила особистий рекорд. Підкорила висоту 1 метр 60 сантиметрів. Ярослава, вона більше як ціль. Вона рядом тренируються, і ти бачиш, як треба, і намагаєшся стрімитися за нею. Чемпіонат Дніпра серед вищих навчальних закладів – це останні зимові змагання легкоатлетів. На бігові доріжки і в сектори для стрибків вийшли студенти 8 освітніх закладів. Загалом сотня спортсменів. Ребята можуть займатися спортом, поки вони вчаться, ви ж прекрасно розумієте. Вот поэтому наша задача, чтобы вот ребята поступали в учебные заведения и там вот совершенствовали вот свое мастерство. Змагання проходитимуть 2 дні. Спортсмени розіграють 3 десятки комплектів нагород у бігу, стрибках і метанні. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».